Майже 200 видів спорту на одній локації. І як результат – понад 400 проведених змагань, серед яких чемпіонати і Кубки світу та Європи. Таку без перебільшень розкішну та унікальну змогу для юних і вже маститих українських спортсменів у зеленій зоні Києва ось уже декілька років надає X-Park. Уже на 6-й рік від початку зведення він став найбільшим актив-парком Європи, а його вейк-парк потрапив до десятки найкращих у світі. Усі витрати група приватних інвесторів від самого початку масштабного будівництва взяла винятково на себе. Бо ж, власне, такими й були умови інвест-договору, підписаного з державою. Все почалось 20 років тому, у 2003 році, коли у мене з'явилася мрія збудувати самий великий актив-парк в Європі. І для цього у нас були усі умови. Я був уже тоді президентом Української федерації вейку, знав всі технології, які треба, вивчив біля 200 таких парків по всьому світу і вирішив зробити це в Україні. Ми отримали всі дозвільні документи, виграли інвест-конкурси і будували. І на 2022 рік ми збудували вже десь 60% від того, що ми мріяли. Не збавляти обертів засновники та інвестори X-парку намагалися і після початку повномасштабного вторгнення росіян. На території парку створили укріпрайон, а вже влітку запрацювала зона підготовки військових, дрон-полігон, Муромець-хаб, а також інноваційний центр реабілітації поранених, база 4.5.0. А задля безпеки відвідувачів на території парку облаштували два сучасних укриття на випадок повітряної небезпеки з боку країни-агресорки. Разом з війною до нас прийшла друга біда. Якщо терористи нас атакували рашисти ракетами, і ми тут збивали прямо над X-парком, то внутрі на нас напали внутрішні терористи. Це наші силовики, це ДБР, прокуратури, поліція. Тобто такого пресінга і тиску на бізнес, який ми отримали за останні два роки, не було ніколи. А порівняти є дійсно з чим, оскільки намагання відібрати X-парк у людей, що вклали у нього не тільки чимало грошей, але і душі та часу, тривали чи не з самого початку заснування. Одним з переломних виявився 2012 рік, коли захопити актив-парк спробувало близьке оточення тодішнього президента Віктора Януковича. Рейдерські атаки тривали аж до кінця 2013-го, коли в країні розпочалася революція гідності, а серед лідерів Автомайдану опинилися чимало вихівців з X-парку та Української федерації вейкбордингу. Оточенню президента-втікача вже було не до рейдерства, тож за 10 років засновникам парку вдалося суттєво розбудувати його і зробити привабливим, як з'ясувалося, не тільки для відвідувачів, спортсменів та українських спортивних федерацій, але і для нової злочинно мотивованої політичної генерації, яка з початку Великої війни не полишає спроб відібрати X-парк у засновників та інвесторів. Вони почали арештовувати парк як забезпечення майбутніх звинувачень. А яка внутрішня мрія? Це перешкоджання бізнесу, щоб X-парк збанкрутів, щоб сюди перестали ходити люди, щоб тут не було відвідувачів. Тобто зробити максимальну шкоду для керівництва і X-парка і винудити нас, наприклад, прийти на переговори. Коли немає звинувачень, починаються свавільні арешти. І от у нас такий безпрецедентний случай за всю 20-річну історію мою бізнесу тут, коли наклали поряд три арешта. Вони намагаються обложити парк з усіх сторін. Ба більше, про судові засідання у справах щодо об'єктів X-парку власників не повідомляють. А про вже винесені суддівські рішення щодо арештів стає відомо після того, як минає термін подання апеляцій. 23 серпня була суддею, слідчим суддею Деснянського районного суду Соловйовим була винесена ухвала про арешт майна. Ця ухвала була винесена у таємничений спосіб, без виклику представників сторін, з порушенням вимог Кримінально-процесуального кодексу. І метою цієї ухвали, як я вважаю, було єдине – це легалізувати фактично рейдерське захоплення, яке вчиняється працівниками прокуратури відносно підприємців. Крім того,
Працівниками прокуратури надається необґрунтовані усні доручення для того, щоб працівники Національної поліції влаштовували регулярні рейди на територію даного підприємства з метою залякати як керівників цього підприємства, так і мешканців, які тут перебувають в якості гостей. Останній з таких поліцейських рейдів відбувся 24 серпня, у День Незалежності України, коли в X-парку цілком прогнозовано очікували чимало гостей та відвідувачів з нагоди державного свята. Працівники Національної поліції не тільки опечатали рибацькі будиночки і заблокували прохід до них, але і стали виганяти з них переселенців. У нас було багато гостей, які рибаки, спортсмени, які відпочивали зі своїми сім'ями. А у нас також ми предоставляємо наше помешкання для переселенців. І приїхала поліція і почали практично виштовхувати людей з будиночка і людей похилого віку, і дітей. Свої дії полісмени пояснили просто. Буцімто на території парку проводиться досудове розслідування у рамках справи про начебто самозахоплення території. Ми приносимо їм договір оренди, в якому чітко сказано, що ми тут перебуваємо на законних підставах. Але тим не менш, вони подають необґрунтовані клопотання та намагаються в такий спосіб тиснути на нас, як на підприємців, можливо, з метою там незаконного збагачення. Утім, як виявилося, після перегляду суддівської ухвали, виконати її умови не так то й просто. Інформація, яка значилась у відповідній ухвалі, а саме, нібито накласти арешти на модульні конструкції площею більше 100 квадратів, не може бути виконано у зв'язку з тим, що, як ви бачите, відповідні конструкції, вони не можуть бути апріорі площею 100 квадратів, тому що за технічними характеристиками площа модульних конструкцій до 50 квадратів. За словами головних інвесторів X-парку, організатором спроб захопити ласу локацію під своє крило є одіозний депутат Київської міськради Владислав Трубіцин, який донедавна очолював там комісію з питань підприємництва, промисловості та міського благоустрою. І так, це той самий обранець, якого на початку лютого 2022 року разом із іще 5 колегами затримали детективи НАБУ за підозрою в отриманні хабаря на суму 1 260 000 гривень за організацію ними схеми заробітку на тендерах із розміщення точок пересувної торгівлі. У травні цьогоріч, без згоди спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Трубіцин втік з країни. Буцімто завдяки дозвільному листу від ГУР, який структура надала на прохання сил спеціальних операцій. Але стечею депутата за кордон він не заліг на дно. Радше навпаки, кажуть підприємці. Це замовний віджим парку для того, щоб знайти любий привід, для того, щоб таке місце. Вони вже у нас даже звертаються інвестори, які на нас виходять, яким вони обіцяють, що парк скоро звільниться, він піде в арму, він буде перепродаватися і можна викупити подешевці цей парк і зробити новий такий курорт на кшталт турецького тільки в місті Києві, і все буде законно. Влада вже впевнена, що вона у нас цей парк відрейдить, того, що вже йде продаж цього парку через свої канали, того ж самого Трубіцина, через такі от заяви. Схема віджиму майна для України давно вже не нова. Утім, у ситуації з X-парком під загрозою опинилися не тільки більш як 300 мільйонів приватні інвестиції у зведення, утримання та розвиток парку, а також велика мрія його засновників, але й власне долі спортсменів. І майже півсотні українських спортивних федерацій, які на постійній основі вже тривалий час функціонують на цій локації і мають змогу завдяки цьому тренуватися і привозити з міжнародних змагань перші місця. Після спроб рейдерського захоплення X-парку і блокування деяких його локацій, частина інвесторів свою підтримку поставили на паузу. У нас мав строїтися льодовий каток. Ви розумієте, це зразу 5-6 тисяч мешканців не можуть займатися на льду, на новому льду. А хто це оцінить? Хто цю шкоду, яку нанесла ДБР, правоохоронці, прокуратура і поліція, обрахує і конфіскує у них майно, посадять їх в тюрму за те, що вони зробили максимальну шкоду для мешканців. У нас не буде критого батутного парку. У нас батутних парків не вистачає в Україні, тим більше зараз. І війна інвестора не зупинила, щоб ви розуміли, а зупинив арешт ДБР.
У нас не буде скейт-парка. У нас мав бути на 5 гектарах самих великий скейт-парк. Вони перестали розвивати цей проєкт, тому що у нас арешт ДБР. Так само найближчим часом не з'явиться на території X-парку і нового павільйону для єдиноборства, де б готували бійців, зокрема, і на передову. Засновник парку переконує, до банкрутства довести локацію поки що правоохоронним органам не вдасться. Втім, загальна шкода місту та громадянам чимала. Навіть при Януковичі, коли ми створювали Автомайдан, ми не бачили такої координації. Тобто, от коли скоординовані всі прокурори, в котрі у них є одна методичка, що казати, що писати і так далі, то це такої організованої злочинної групи державної ми не зустрічали ніколи. Тобто, якщо ми подивимося, то сотні тисяч юнаків і мешканців столиці ДБР з прокуратурою і поліція лишила можливості займатися спортом. Анастасія Литвин, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».